Ковальчук Василь, правозахисник. Якраз чотири фракції виділили своїх представників, депутатів, для того, щоб ми з'ясували обставини справи, ті, які проходять в 12-й школі. Позавчора о 14 годині 30 хвилин ми з'явилися саме в цю школу. Була зустріч з викладацьким складом і з директором школи. Всі четверо були представники фракції, і я якби з ними разом. На жаль, директор школи підготувався до цієї зустрічі, був запрошений батьківський комітет, який, як знаєте, як ці рвали нас на частини. І саме дико було те, що запропоновано було зібрано молодь, хлопці, ну так би мовити, як схоже з тітушками. Ці люди, які хлопці, які випустились декілька років тому, і поведінка їх була, ну, м'яко кажучи, досить нетолерантна. Намагалися провокувати, знімали фотоапаратами, ображали членів комісії, доходило до рукоприкладства, хапали за плечі, за руки, штовхали, переходили на образи. До цього був причетний як тренер викладач фізкультури, так і саме зухвало поводив себе його молодий син, який теж там працює вчителем фізкультури. Ви знаєте, чесно, не пошептало, не допомогло. Я почув, що тепер не було розкаяття стосовно цієї гулянки на території школи. Єдине було, треба було поспівчувати, бо тепер буде винесений виговор і не отримують премію, а треба оплачувати якийсь кредит певний. Ви розумієте, діти, ну, багато чого підтвердилося. Я порозумію, питання педикульозу підтвердилося, чому. Але така сама справа абсолютно, вона, це не можна сказати, що в 12-й школі педикульоз є, а в інших немає. Я думаю, що по місту десь воно в однакових ситуаціях, однакова ситуація. Класи дійсно викладацький склад намагається привести школу і з нічого зробити щось, але на превеликий жаль, дійсно дуже тісні класи. Діти практично перші столи стоять впритик до дошки. Ну ви самі уявляєте, наскільки це некомфортно для дітям навчатися. Багато питань до відділу освіти Полтавської обласної ради, міської ради. Дуже багато питань, їх треба вирішувати, скрупульозно вивчати, все підтверджувати довідками. І я думаю, що за тиждень-два ми доведемо цю справу до кінця і розставимо крапки над «і». Василь Григорович, хто із депутатів конкретної комісії? Луценко із «Від простих людей». Далі Чередніченко від БПП, потім Попов від «Батьківщини» і від «Свободи» Сініговський Тарас. Оце чотири, вони досить розумні хлопці, вони проникливо підійшли. Але знаєте, як би там не було, школі 120 років, 120. І вона настільки занедбана. Щоб не робили викладацький склад, там треба робити капітальний ремонт. Немає, ніхто не каже, що викладачі і технічний склад не роблять там нічого. Роблять, але воно настільки занедбана. Ви бачили ці парти, ви бачили ці столи. Звичайно, багато зроблено, але там треба за цю школу треба братися і. Ну, я так розумію, що в основному все зроблено за счет родителів. Абсолютно цілком погоджуюся. Справа в тому, що ті костюми, які гуляли, пам'ятаєте, ті фотографії, ото костюми куплені за кошти батьків, які були напялені на
під час оцієї гулянки. Наш ремонт в школі проводиться практично, до речі, як і в всій Полтаві, збирається за рахунок батьків, батьківським комітетом, і батьківський комітет проявив себе не досить безтактно поводження, навіть Чернєченка, одна із батьківського комітету жіночок, вона навіть не могла його побити чомусь. Ну, як ви думаєте, є якийсь пресинг на батьків? Все-таки батьки оставляють дітей на цілий день? Я почув, да. Справа в тому, що дивіться, якщо батьки чимось незадоволені, а тим паче діти їхні незадоволені, ось дивіться, я, будучи там, попав під такий перехресний вогонь, і по такі образи, під такі... уявіть собі, я то витримав, так це я. А проста дівчина або простий батько, який приходить туди, і отаке озвірівшими вчителями, директорами, батьківським комітетом, я уявляю, на який тиск вони витримують. От, наприклад, на сьогоднішній день я планую перевести ряд дітей в інші школи і до цього, бо там існувати їм практично, не існувати, а вчитися, там дійсно тільки можна існувати. Бо тиск шалений. Шалений тиск, який навіть не людський. Ви розумієте? Я ледь втримався, бо мене і шарпали за рукава, і ображали, і образи були настільки принизливі, знаєте, і це все записувалось на 4 телефони, то якби я зірвався, то мені тут же було б пред'явлено якийсь заяв. Василь Ігорович, а у вас, от я знаю точно, двоє маленьких дітей, вони теж ходять в школу. Є ли в цій школі такий пресинг? І як ви думаєте, ви знаєте, в багатьох школах це є? З п'ятої школи, вона була заочем п'ятої школи, директор школи прийшла в цю школу директором школи. А вона була раніше в п'ятій школі. Так от, ви знаєте, при всьому при тому, п'ята школа, не те, що разюче, діаметрально протилежна, відрізняється в кращу сторону. І дев'ята школа, те, що я знаю. Третя – це взагалі, мажори, давайте об'єктивно казати, там взагалі питань немає. Все-таки многое зависить від лічності директора, так? І від викладацького складу. Понятно. І від їх свідомості, і від їх моралі, або від відсутності такої моралі. А ви, як експерт, можете так для себе сказати, по слухам, да, в Полтаві, в половині школ таке плохое положення, или там 10%? Ви знаєте, я б сказав би, що окраїни, звичайно, запущені. Більш така, знаєте, соціальна атмосфера інша. І відповідно, давайте візьмемо третю школу, і візьмемо п'яту школу, і візьмемо дев'яту школу, це центр, і окраїни, всі окраїни, звичайно. В частності 12. Але в той же час я повинен сказати, що 24-та школа – це Яківці. Досить позитивне ставлення. Все ж таки залежить від викладацького і директорського складу. Понятно. Спасибо большое. Дякую. До свидання.